Скільки триватиме бюджетний процес, наскільки бюджет зміниться до другого читання та чи ухвалять під його виконання скандальний законопроект про підвищення податків. Це і не тільки. Обговоримо з Лесею Забуранною, депутаткою від «Слуг народу» і членом Комітету з питань бюджету. Вітаю вас, пані Лесю. Доброго вечора. Та Тетяною Остріковою, економічною експерткою. Вітаю вас, пані Тетяно. Дуже вам дякую обом, що знайшли час у вихідний день прийти в цю студію. Пані Лесю, наскільки може застопорити бюджетний процес оці тисячі поправок? Чи монобільшість, можливо, вже вигадала, як знову обійти регламент? Ну, власне кажучи, ми маємо близько 3300 правок. Угу. І дійсно, ми дуже ретельно їх опрацювали в бюджетному комітеті під час робочої групи. І на моє глибоке переконання, найбільш доцільні, найбільш важливі правки, зокрема, якщо ми говоримо те, що стосуватиметься кожної людини, це розвиток програми якісної питної води, це оновлення і продовження ініціативи першої леді щодо оновлення харчоблоків, це поправки, які стосуються певних підвищення соціальних стандартів, були враховані. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що опозиція планує і надалі демонструвати інколи дуже популістичні речі, і, відповідно, це є плацдарм фактично комунікувати далі у тій самій манері. Тому, я думаю, це буде залежати від відповідальності і сумлінності тих депутатів, які бажають 10 разів говорити про одне і всі ці 3000 поправок, які зараз є, вони будуть обговорюватися в залі, чи все ж таки ви їх обійдете? Справа в тому, що наразі народні депутати з усіх фракцій політичних груп за бажанням ставлять поправку на підтвердження. І, як ви бачите, ми вже розглянули практично поправки від всіх фракцій, окрім «Батьківщини» ще залишилось близько 100 поправок, вони будуть ставити на підтвердження, і там ще залишилось, можливо, пару десятків від ОПЗЖ. Тобто приблизно, коли нам чекати закінчення першого читання голосування? Я думаю, що за перший і другий день, вівторок, середу, наступного пленарного тижня, ми завершимо. Ми йдемо послідовні, і ми надаємо можливість продемонструвати. На жаль, ці поправки не є ресурсними. Розумієте, дуже важливо не тільки сказати, що потрібно кошти кудись спрямувати, а і важливо вказати, де їх взяти. І дуже часто, в 90% випадків, ми цього не відстежуємо. Давайте ми зараз поговоримо про якість цього законопроекту. Тетяно, ваша оцінка бюджету наступного року, дослівно взято з Фейсбука, зірок з неба не хапає. Поясніть, будь ласка, чому? Олексій, дуже просто. Показники, закладені в бюджет наступного року, говорять нам про те, що якогось відчутного покращення нашого з вами життя, на жаль, не планується. А чому? Тому що бюджет наступного року є відображенням тих законів, тих реформ, які були ухвалені або які були здійснені, виконані протягом попереднього року. Якщо ми бачимо, що пенсійна реформа не ухвалена, не проведена, ця проблема з пенсіями і старінням населення, з трудовою міграцією залишилась невирішеною. Медичне страхування не ухвалене. Санкції, які були запроваджені проти контрабандистів, на жаль, виявились недієвими. Робота митниці, на жаль, все ще свідчить, що митні схеми залишаються і мільярди коштів проходять повз державну скарбничку. І ще по інших сферах можна багато цього говорити. Тому, на жаль, немає якоїсь дохідної великої частини, яку можна би було в цьому бюджеті врахувати і на щось витратити. Але, безумовно, є показники, які можна би було перерозподілити і покращити соціальні стандарти, а не направляти кошти, наприклад, в таких великих обсягах на велике будівництво. Пані Лесю, як так вийшло, що соціальна сфера залишилася серед занижених статей у бюджеті? Знаєте, дозвольте я коротко надам власну оцінку. Ну, найперше, потрібно сказати, що це унікальний бюджет через те, що він нарешті складений на основі бюджетної декларації. Я вже багато років працюю і, зокрема, в цій студії стою. Ще ніколи влада не говорила, що, ну, бюджет так собі минулого року. Ні, я зараз вам скажу, я вас дивую і зараз скажу свої. Бюджет розвитку і так далі, і так далі. Потім бачимо, що. Олексій, скажу свої навіть зауваження до цього бюджету і на що я додатково подавала пропозиції як народний депутат, і теж вважаю, що треба допрацювати. Там є статті, які ви відкоригували конкретно? Так, зараз вам скажу конкретно. Ну, власне кажучи, найперше, дуже позитивним є те, що на медицину ми спрямували рекордну суму – 197 мільярдів, але, на жаль, вона не складає 5% від ВВП, як це має бути. І от, зокрема, я подавала пропозиції щодо збільшення видаткової частини на медицину. Наступне.
дуже важливим моментом, не дивлячись ні на що. Дуже багато нас критикувала опозиція, і дуже багато про це говорилось, але саме подібний рекордний бюджет на медицину дозволяє встановити лікарям всім без винятку зарплату від 20 тисяч гривень. І середньому медичному персоналу 13,5 тисяч гривень. І що дуже важливе, власне, довгостроковій перспективі, що в цьому бюджету ми показуємо тенденцію до зменшення дефіциту. В 2022 році він планується на рівні 3,5%. Тетяно, тобто це є позитивна нагадайте тенденція. Нагадайте мені, будь ласка, зарплати медиків, вони не прив'язані до законопроекту 5600, який ще потрібно ухвалити? А справді, в бюджет закладено підвищення бюджету Міністерства охорони здоров'я. В цьому році близько 170 мільярдів, в наступному 194. Але це зростання лише 13% становить. Як при цьому збирається влада підвищити зарплати медиків на 56%, це поки що залишається загадкою. А взагалі вся видаткова частина бюджету побудована за принципом збільшення на інфляцію або трошки більше інфляції. Тобто на 7-8%. Це ви говорите про прожитковий мінімум, взагалі, пенсію. От, якщо ми дивимося на видатки, на соціалку, на пенсії і так далі, от як навіть там на те ж саме, там, на освітню, да, от, на вчителів, угу. Там на 8% зростання. Тобто за принципом, аби не гірше. Всім трошки додали, щоб покрити ту інфляцію, яка закладена в бюджет. А закладена туди, вона, до речі, на рівні десь 7%, а ми вже у вересні цього року бачимо, що вона вище 10%. Тому це теж такий не дуже реалістичний показник, який є лише на папері, і насправді ми наступного року трохи збіднішаємо. Пані Лесю, деякі статті видатків бюджету наступного року, вони все ж таки прив'язані до скандального закону 5600. Глядачам коротко, він посилить податковий тиск на українців. Коли він буде ухвалений і, найголовніше, в якому вигляді? Було дуже багато до нього претензій і дуже багато правок. Ну, наразі ми маємо близько 10 тисяч пропозицій від народних депутатів до даного законопроекту. Він вийде в зал і планується бути розглянутим одразу після ухвалення першому читанні проекту державного бюджету. І хочу зразу зазначити, що дуже багато міфів. Насправді, цей законопроект однозначно не буде стосуватись погіршення долі звичайних українців. Тетяно, а ваша він буде думка, абсолютно як антиолігархічним. Я тут вимушена з колегою не погодитись. Він анонсувався як антиолігархічний. В результаті розгляду звідти вихолостили всі норми, які би оподаткували надприбутки великих фінансово-промислових груп. Зате там залишилися такі норми, як мінімальна податкова зобов'язання на власників земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Це до звичайних платників податків. Оподаткування доходу від продажу власно вирощеної продукції на ринку, якщо за рік сума доходу більше 72 тисячі гривень. Розширення прав податкової. Заборона виїзду за кордон директорам тих компаній або державних підприємств, які мають хоча б і невеличкий податковий борг. По підприємствах. Розширення, знову ж таки, тепер податкова зможе запити направляти тільки, якщо вона вважає, що є факти, які можуть тільки свідчити про якесь порушення, але вже підприємства будуть на гачку і будуть готувати документи. Тому справді там податковий тиск посилюється і, на жаль, жодних якихось антиолігархічних норм, оподаткування якихось акцизів там і так далі, там уже на сьогоднішній день немає. Ну, будемо сподіватися, що Рада прийме Соломонове рішення, ухвалить його в такому вигляді, аби українці не надто обурилися. Ну, і... Так насправді можна і не ухвалювати. Голова Рахункової палати знайшов 33 мільярди додаткових неврахованих ресурсів. І можна цей законопроект не ухвалювати, просто врахувати ті доходи, які Рахункова палата знайшла. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Леся Забуранна та Тетяна Острікова відповідали на мої питання.